Всім привіт! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Сьогодні я вирішила вам розказати про одну цікаву ситуацію стосовно ульги на інтернет, яка виникла у мене вперше за 4 роки подачі мною ПІТів для моїх клієнтів. Але спочатку я трошки нагадаю, що таке взагалі ульга на інтернет. Ульга на інтернет – це така ульга, яка дається особі на 2 роки підряд. Скористатися цією ульгою можна єдноразово. Але пам'ятайте, якщо ви в одному році скористалися вже ульгою, то в наступному обов'язково теж треба скористатися, або ця ульга вигасне. І цією пільгою може скористатися одна особа один раз, єдноразово 2 роки підряд. Тобто, якщо, наприклад, ваш чоловік скористався в минулому і в теперішньому році цією пільгою, то в наступному ще за ним році може скористатися його дружина. Щоб скористатися цією пільгою, обов'язково треба, щоб на цю особу була записана умова, і вона отримала фактури від тієї фірми, яка надає послуги інтернету. І ще запам'ятайте, що ця пільга дається не на мобільний інтернет, а на стаціонарний інтернет. І у вас має бути підтвердження, що ви платили за цей інтернет, тобто квитанції про оплату. І в цю пільгу ви не маєте включати послугу телебачення. Тобто ви берете фактуру, дивитеся, що в ній написано, скільки йде оплата за інтернет, скільки за телебачення, віднімаєте телебачення і чистий інтернет включаєте в цю пільгу. І головне, що ця пільга має ліміт – 760 злотих на рік. Якщо ви заплатили більше, то вписуєте в ваш ПІТ 37 або 36 пільгу тільки не більше 760. Якщо менше, то вписуєте фактичну суму, яку заплатили. І ще один нюанс, то що, наприклад, якщо ви заплатили 700 злотих за рік за інтернет, то ця сума повністю не буде вам вертатися податковою, а буде вертатися тільки 12% податку ПІТ від суми 700 злотих. І для того, щоб скористатися цією пільгою, вам треба заповнити спочатку ваш ПІТ 37, як ви зазвичай це робите. Спочатку заповнюєте спосіб оподаткування, дане податнику. У мене тут це спільний ПІТ, приходи податника, дане моложонка, приходи моложонка. І далі йде такий розділ ульги і одлічення. І далі ви вибираєте пільгу, якою хочете скористатися. У нас це видатки на інтернет. Натискаєте «Далі». В моєму ПІТі перший податник – це у мене чоловік в сім'ї, а другий – це жінка. Чоловік у мене працює, а жінка не працює. І ми вибираємо тут. Допустимо, що у нас чоловік, який працює, хоче скористатися цією пільгою. Він натискає. Якщо він ще ніколи не користався цією пільгою, то вибирає «Не користав нігде з ульги». Якщо він користав в минулому році в декларації за убіглий рік 2023, а якщо раніше, то натискає ось цю кнопочку за рік 2022 люб вчесні. Якщо бачите, що якщо раніше він користався і ставить тут галочку, то одразу програма йому пише, що не може скористатися цією пільгою, тому що тільки 2 роки підряд можна користатися. Якщо, наприклад, ви скористалися перший раз у 2022 році, в 2023 не скористалися і вирішили в 2024 році знову скористатися, то вже цього не можна буде зробити. Зараз я нічого не буду відмічати, а покажу суму, яка була до того, як скористатися пільгою на інтернет. Для цього треба спочатку забрати галочку, натискаємо «Далі», «Далі», «Далі». Тут теж далі. І ми бачимо, що до того, як скористатися пільгою, у нього була сума 24 241 злотих до повернення. Так,
Далі, що нам треба? Якщо чоловік хоче скористатися пільгою, наприклад, він ніколи не користувався, то ми ставимо тут «не користав нігде з Ольги інтернетової» і ставимо, що це було 700 злотих. Натискаємо «Далі», далі. І у нас сума змінилася. 2000 стало 325 злотих. Тобто, додалося у нас, зараз подивимося скільки. Тобто, додалося у нас 84 злотих. І це становить рівно 12% від тих 700 злотих, які ми відобразили на інтернет. Це у нас така ситуація вийшла, коли пільгою вирішив скористуватися чоловік, який працював в цьому році і оплачував податок ПІД. А зараз я вам покажу ситуацію, як би вона виглядала, якби цією пільгою схотіла скористатися його дружина, яка в цьому році не працювала. Так само тут видатки на інтернет треба відмітити і, наприклад, відмітити на дружину, яка ще ніколи не користувалася. І хочемо відмітити 700 злотих на дружину. Натискаємо знову далі. І бачимо, що нічого не змінилося. Тобто у мене склався такий одразу висновок, що повертають пільгу за інтернет тільки тій особі, яка працювала і платила податок ПІД. Ну і це, в принципі, логічно. Якщо навіть ви складаєте спільний ПІД разом з чоловіком і дружиною, програма все одно звіряє, хто з них працював і чи можна скористатися цій особі цією пільгою на інтернет. Що я порадила моїй клієнтці, це просто забрати цю пільгу інтернетову, тому що вона все одно в цьому році не зможе скористатися цією пільгою, і можна буде скористатися, коли вона, наприклад, піде працювати і буде сплачувати податки. Тоді вона спокійно може за 2 роки підряд все собі вернути. Все, що вона заплатить за інтернет, помножено на 12%, цю суму їй поверне держава. У мене ця ситуація склалася вперше, коли клієнтка питала, чому в мене нічого не додається. Я не стикалася раніше з цією ситуацією, тому і вирішила з вами поділитися. А якщо вам було цікаво, як і мені розбиратися в цій ситуації, то обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. У мене ще багато цікавих відео в планах. Всім па-па!